Про березневі снігопади тернополянам нині нагадують високі кучугури на обочинах доріг. Поки це тонни снігу, але як тільки в місті потепліє, усі вони попливуть. От тільки куди? Вулиці Галицька, Злуки, Миру, Татарська на водозабори вони перетворюються не лише навесні. Минуле літо підтвердило – достатньо рясної зливи. Поступово вода таки стікає, але до того тернополяни встигають зіпсувати не одну пару взуття. Комунальники пояснюють, щодня чистять мережі та решітки від сміття та снігу. Але дощова мережа Тернополя дуже стара, тому потребує капітального ремонту. В місті є 32,5 кілометра дощової каналізації. Та мережа будувалася вже дуже давно, а в зв'язку із щільною забудовою теперішнього міста дуже багато її спрямовується і води на проїзні частини вулиць. І наявна мережа дощової каналізації є недостатньою для пропуску всієї цієї води. Поглинає таловоду і ґрунт. Його замерзання та розмерзання може стати причиною аварій на водопровідних та каналізаційних мережах. Якщо ми говоримо про водопровідну і каналізаційну систему, яку ми обслуговуємо, то, в принципі, так, як і по всій Україні, ситуація досить складна, оскільки зношеність мереж понад 50%, значна частина мереж вже давно потребує заміни. Капітальний ремонт – справа дорога та серйозна. Щодо дощової мережі, поки проводять лише поточний ремонт. До оновлення водопровідних мереж впевнено крокує «Тернопільводоканал». Ми вже традиційно років 6-7 щороку намагаємося міняти досить значні участки. І на сьогоднішній день вже біля 40 кілометрів водопроводу по Тернополю замінено. З 240 кілометрів. Що стосується каналізаційної мережі, тут ситуація значно складніша, оскільки сама заміна існуючої каналізаційної мережі – це набагато більш трудомісткий процес. Крім того, він потребує більш глибшого, ширшого розриття ґрунту, а також складно виконувати ці роботи в умовах вже існуючої забудови міста. Та й ті мережі, що є, зберегти нелегко, кажуть комунальники. На них навчились заробляти злодії. Крадуть і решітки, і кришки колодязів. Дуже багато. І це кожен рік. Решіток, напевно, з 50 точно. Скорше всього, що їх здають на металобрухт. Поки сніг на тротуарах та дорогах стане поступово, проте свої корективи може внести погода. Якщо потепління буде різким, то й навантажень на мережі не уникнути.